Да. Господь, конечно, побуждает меня говорить по-русски. С тех пор, как началась война, я не цитировала Коран. Я, не знаю, как к этому относятся люди. Я знаю, что, э, отписались от меня люди, когда прочитали мое слово «За кого умирал Иисус Христос». А я рассказывала о 12 патриархах. То есть получается, что, у людей в голове есть такое понимание, что, э, есть что-то такое вот святое, к которому нельзя прикасаться и которого нельзя осуждать. Ну, это правда. Вот, то, что описывается в Коране, то и рассказывается в Библии, что, м, Иосиф, в Коране он Иусуф говорит своему отцу: «О мой отец, я видел 11 звезд, солнце, луну. Я видел, как они поклонились мне». А отец ему говорит: «О, сын мой, не рассказывай этот сон своим братьям, а не то они замыслят против тебя дурное. Воистину, дьявол — явный враг человеку». Братья, да? Русские, украинцы ж братья, да, сколько говорили. Но почему братья замышляют против человека дурное? Потому что они завидуют. Твой Господь изберет тебя, научит тебя толковать сны и одарит. И одарит. И что говорят? Ну, вообще-то корень всех зол — сребролюбие, но зависть — это тоже огромная разрушительная сила. Иисус, написано, был распят из-за зависти. Из-за зависти был распят. Позавидовали успеху. Сьогодні зранку мені відкривається, вибачте, що я говорю то російською, то українською, я зараз молюсь за Україну. Я цитую Коран, тому що Бог мене так веде, не тому що я щось хочу там знайти. Звичайно, це жорстке слово, і ми всі шукаємо, але написано в Біблії, що Бог ожорсточує серця. Тобто Він теж це робить. Для чого? Для того, щоб ми мінялися, щоб ми піднімалися вгору, щоб ми не робили один одному зла. Хіба це не прикро, що люди об'єднуються лише коли біда? Чому, коли заздрість, люди роз'єднуються? Це горе. І станеться в кінці днів. Міцно поставлена буде гора дому Господнього на шпилі гір. І піднята буде вона понад згір'я. І полинуть до неї всі люди. І підуть численні народи та й скажуть: ходіть та зберімось на гору Господню, додому Бога Якового. І доріг своїх Він нас навчить, і ми підемо стежками Його, бо вийде з Сіону закон, і слово Господнє з Єрусалиму, і Він буде судити між людьми, і буде численні народи розсуджувати, і мечі свої перекують вони на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатись війни. Так буде. В кінці кінців так буде. Люди не роззброюються. Чому? Чому? Священники читають, слава Боже. Вони знають про це, що це має бути. Чому вони навчають людей вбивати? Чому? Чому Україні загроза не від мусульманського світу, всі так бояться Корану, а від православного світу? Чому?
Мене засуджують, що я вивчаю Коран. Це така страшна книжка. Мусульмани такі злі люди. Але війна йде з православного світу, з християнського, я так розумію. Що відбувається? Це не священники. Я вчора слухала одного нашого історика, я з ним не погоджувалася, і він критикував Путіна, він по цитатам його розбирав і цитував історію, але аргументувати треба вже до кінця. Тому що, критикуючи одне, можна обріхувати теж людину іншу. Розумієте? Тобто я ратую за повну об'єктивність. Щоб не було війни, треба, щоб не було суперечок, а щоб не було суперечок, треба, щоб наверх піднялася істина. Тобто, з точки зору українського націоналізму, ми можемо розповідати не об'єктивні речі, а суб'єктивні. І знову накручувати один одного на суперечку. Я взагалі не розумію, де віра у людей, якщо вони продовжують вбивати. Яка віра? Яка християнська віра, якщо не може християнин вбивати взагалі? Не може. Коли солдати звернулися до Іоанна Хрестителя, що нам робити, воїни? Він сказав, не беріть чужого. Він, звичайно, не міг сказати не вбивати, бо це солдати, вони захищають. Але не брати чужого, це не йти воювати проти. Треба вчити людей любити. Але нічого не можна зробити без Божого Духа. А Божий Дух тільки в Слові. Тільки через істину, через Біблію можна шукати істину. Тому тільки лише той, хто призиває ім'я Господнє, рятується. Вчора я читала першу главу частину буття і зрозуміла, що 6-й день війни у нас – це 6-й день творива. Можна провести паралель. 6-й день має бути щось людське вже утворитися, розумієте? Бог творив 6-й день тварин і створив людину. Сьогодні має бути якийсь перелом. Я вже його спостерігаю, що багато російських солдат говорять на камеру, що нас обманули. Мабуть, що обманули. Вони не хочуть вбивати українців. Хто вбиває українців? Кадирівці? Небезпечно на окраїнах України. Ось в цьому несправедливість і серце болить за ці міста, які розрушуються. Рятується Київ, а маленькі містечка навколо нього знаходяться в небезпеці. Ось вона несправедливість. Ось біль. Тому що як не досягається мета основна, лютість виливається на ближче оточення. Серце моє плаче через цю ненависть. Я думаю, що навіть і в родині так. Коли є зла людина, ти її не хочеш чіпати, бо получиш у відповідь. Але ти будеш чіпати людину, яка тобі не дасть у відповідь, бо навчилися стримувати себе, мовчати. І на тих людях виливається злоба несправедлива. Така правда. Він буде судити між людьми.
І буде численні народи розсуджувати, і мечі свої перекують вони на лемеші, а списи свої на серпи. Не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатись війни. Горді очі людини поникнуть, і буде обнижена людська високість, і буде високим сам тільки Господь того дня. Бо настане день Господа Саваота на все горде і високе, на все висунене і понижене буде воно, і на всі кедри ливанські, високі та висунені, і на всілякі башанські дуби, і на всі гори високі, на всі згір'я піднесені, і на всі башти високі, на всі мури стрімкі, і на всі кораблі старшішу, і на все, на що дивимось, пожадливо. І понизиться гордість людини, і обнижена буде високість людей, і буде високим сам тільки Господь того дня, а божища зовсім минуться. І вони підуть до скельних печер та до пороху в ями, від страху Господнього, від пишноти його величі, коли прийде він острах збудити на землі. Покине людина того дня божків своїх срібних і божків своїх золотих, що собі наробила була, щоб вклонятися кротам і кажанам, щоб піти в печери, розщілені скельні від страху Господнього і від слави величі Його, коли прийде він острах збудити на землі. Відкинься ж собі від людини, що віддих у носі її, за що її поважати. Розумієте, що Бог каже? Немає за що людину поважати. Розумієте? Можна сказати будь-якій людині, за що тебе поважати? Безусловно, Иосиф и его братья стали знамением для тех, кто спрашивает. Вот они сказали, отец любит Иосифа и его брата больше, чем нас, хотя нас целая группа. Воистину наш отец пребывает в очевидном заблуждении. Убейте Иосифа или бросьте его на другой земле. Тогда лицо вашего отца целиком будет обращено к вам, а после этого вы будете праведными людьми. Убейте, убейте. Россия, братний народ кричит, убейте украинцев. Убейте Зеленского, да. Ставится цель убить президента. Зачем? Зависть. Боже, прости нас, прости нас. Прости нас, Господи. Вырви сердец человеческих каменные сердца с груди. Дай им сердце плотяное, Господи. Научи нас любить. Несмотря ни на что, любой конфликт нужно превращать в юмор. Любой конфликт. У украинца, видно, есть этот талант пошутить. Этот талант есть. Надо учиться. Романенко сказал, что украинцы превратились в медоедов в Европе. Медоеды такие животные, которые отличаются своей крайней свирепостью. Они, оказывается, постоянно находятся в движении, не спят никогда на одном месте. Вот. И активны преимущественно в сумерках или ночью. Как пишут ребята, что Бог так делает, что нас не видят ночью, а мы видим врага. Для сна они используют самостоятельно вырытые ямы глубиной от 1 до 3 метров с небольшой
высланная мягким материалом каморка. Ну, это сейчас народ Украины живет в этих ямах, пещерах, погребах. Да, конечно, очень больно, что мы должны убивать. Конечно, я не убиваю, я христианка, я уповаю на Бога. Я благодарна Богу за Коран, который утвердил меня в вере, что ангелы, в Библии такое не читал, что как ангелы защищают, четко написано. Ангелы убивают, бьют в лицо и по спине. Вот таким образом, возможно, они, русские, теряют ориентацию вообще, и поэтому они не попадают в цель. Я так понимаю. Потому что, они же прошли учение. Я думаю, что именно ангелы не дают убивать украинцев. Так они не попали в Харьковскую администрацию, да, рядом с зданием прилетела ракета. У нас сегодня летали утром, ночью. Видно вертолеты, видно, Европа дала нам технику. И, конечно, Украина разрушается. Разрушается. И это страшно. Страшно, потому что люди в отчаянии. Потому что Путин запугал ядерной катастрофой. Я верю Богу, который когда-то вывел меня молиться. Я прошла центральную улицу города Житомира, которая называется Киевская улица, и молилась против ядерной войны, именно против ядерной войны. Это в то же время, когда я получила откровение, что будет нашествие с севера. Я знала о том, что когда-то это не Донбасс, именно Донбасс все-таки это Запад, а именно с севера я видела, то есть и Беларусь, и со стороны Беларуси на Житомирщину. Вот это агрессия. Извините, я говорю по-русски, по-украински, так уже у меня получается, так Бог меня ведет. Еще раз, признак того, что мы братние народы. И я вижу выражение этих ребят в плену, которые огорчены, что попали в такой передел. И они, явно не хотят все-таки убивать украинцев. Не настолько они зомбированы, потому что общаются с людьми. Имеют родственников здесь. Пропаганда путинская проиграла. Читаем Библию, изучаем Писание. Бог дает нам утешение. И превращает наши сердца в плотяные, написано в Библии. То есть те, которые умеют сочувствовать, любить, прощать, терпеть и не завидовать. Будьте благословенны.